Алоха, шановні! Ну що, з вами на зв'язку знову я, Багамен. І сьогодні у нас випуск про Онмо. Що це таке? Онмо – це німецький виробник аксесуарів для кальянів. І вони зробили розподілювач жару. Я вже сам звик до скороченої назви, яку використовують в Штатах, в Європі – HMD – Heat Management Device. Тому сьогодні будемо казати, що це ХМД-шка. Дуже цікава історія. Зроблений він з алюмінію, не з нержавійки. Він невеличкий за розмірами. Я маю на увазі плюс-мінус стандартний. Да? Він не важкий. Це якби вже одразу плюс. І він йде в комплекті без кришки чомусь. Далі ми про це ще з вами більш докладно порозмовляємо. Це у нас Heat Management Device, який став, мабуть, номером один або там в топі так точно по продажам в Європі. Тобто дуже популярний ХМД-шка, багато у кого з європейських блогерів я бачив. Тому давайте розбиратись, що це воно таке, покажу вам його поближче і, відповідно, покуримо, два слова за нього скажу. Ось такий от коротенький сьогодні буде випуск. Підсовуйте. І так, наша чашка забита, прогріта, полетіли. Да, блін, на природі, звісно, диму не так багато. Ну, що поробиш? Да, до речі, не забудь, будь ласка, написати в коментарях, як тобі нова локація. Тут якось так, більш по-літньому, да? Отже, німецький розподілювач жару, він же HMD, ХМД, як завгодно, під назвою Onmo. Які у нього плюси, які мінуси? Давайте швиденько розбиратись. У нього є такі от, як у Калауда, пупирки, да? Тільки тут ви бачили знизу полосочками такі ці пупирки зроблені, не знаю, як я це описати, але сама суть, що вони не такі низькі, як у Калауда. І за рахунок цього, якраз якщо ви забиваєте зі стандартним відступом, то вони не будуть торкатись тютюну. Це якби лайк. Як ви розумієте, чому я, до речі, не зняв цей відос раніше, тому що хотів покраще, подовше поюзати Onmo. Як ви бачите, слідів використання на ньому прям мінімально. Я на ньому вже прокурив десь 1,5-2 місяці. Мені зараз оператор підказує, що як перевірити, що багавумен, вже вдома після роботи він кальян курить, бачите? Позаду димочок валить. Якщо порівнювати цю HMD з будь-якими іншими, тобто Калауд, Хмара, Тактикал і так далі, з Тактикалом я, можна сказати, не мав справ, то що я помітив? Гарне розподілення жару, плюс-мінус як у Адепту. І взагалі він по характеристикам схожий на Хмару Адепт. Якщо ви не любите вдома, наприклад, замінювати вугілля, то ви купуєте цю HMD, купуєте кришечку від Ембері. До цей момент зараз ми окремо ще порозмовляємо. І, в принципі, трьох углів достатньо буде на сеанс куріння годину 20, плюс-мінус. Тобто три угольки, третій упав, кришечкою ви накрили, і все, у вас, будь ласка, все готове. Клас, клас. Для порівняння, оригінальний Калаут тримає 30 хвилин, 35 жар, да? Потім треба додавати, замінювати вугілля. Всі плюс-мінус стандартні колодки не розраховані на такий час. У Onmo є якийсь секрет, я поки що не знаю сам, в чому тут секрет, але дійсно на ньому кальян куриться довше, вугілля, точніше, зберігає жар свій довше. По традиції розіграш. Сьогодні я розігрую 3 пачки Лагома, це від себе особисто. Що треба зробити для того, щоб прийняти участь?
написати коментар стосовно оцієї от HMD-шки Onmo. Як вона вам, як ваші враження, хотіли би і ви собі таку отримати. І в кінці коментаря не забуваємо вказати свій нікнейм в інстаграмі. Треба бути підписаним на мій інстаграм, на мій ютуб канал, поставити лайк обов'язково цьому відосику, натиснути на колокольчик теж не забувайте. І в описі знайти посилання на мою монобанку, зробити донат в 30 гривень. Отже, за 30 гривень ви зможете отримати пачечку Лагома, одні з моїх найулюбленіших смаків. Всім успіхів! Плюс досить такий прикольний, нестандартний, нетиповий зовнішній вигляд. За це теж окремий лайк. Крута коробочка, наче iPhone розкриваєш, коли дістаєш цю колодку, HMD-шку, HMD-шку. Коротше, мені вона дуже подобається. Я вам дуже раджу, з урахуванням ще чого, ще того, що цей розподілювач жара, цю HMD-шку, можна придбати на сайті Embery. Власне, тому у них і з'явилася ця кришечка, тому що, як я вже казав, в стандартному комплекті немає кришечки, да? А сама HMD-шка коштує 999 гривень, на секундочку. Чи багато це для оригінального аксесуару, девайсу? Про що взагалі розмова? Супер! Просто супер, мені додати якби нема чого. 1000 гривень – те, що треба. На цьому сьогодні і все. Я вам дуже раджу, якщо ви курили до цього на китайських колодках, на чомусь там незрозумілому, переходити на гарні, якісні, оригінальні продукти, де зрозуміло, що використовуються гарні матеріали, наприклад, як Onmo. Onmo, ще й кришечка, і все. На трьох вугіллях можна скурити цілий кам'ян. На цьому сьогодні все. Отаке невеличке коротеньке відео вийшло, відеоогляд на HMD-шку від Onmo. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, приймати участь в розіграші, само собою. І, власне, на цьому все. Слава Україні! Не забувайте донатити. Па-па! No roof on my top and my babe see-through. Hating on the pen, don't stop, shit ain't gon' feed you. I've been all on my grind, so I...